Російські спецслужби вже готують диверсії по всій Європі, аби тиснути на Захід, а винищувачі F-16 будуть сприйняті Москвою як носії ядерної зброї. Ядерні навчання та інавгурація Путіна – теми сьогодні цікаві, серйозні. Долучайтеся, це «Свобода ранок», мене звати Катерина Некреча. Ми починаємо з ситуації на фронті. Російські сили просунулися біля Новопокровського, що на північний захід від Авдіївки. Про це повідомляють аналітики проєкту Deep State. А от в Американському інституті вивчення війни цю інформацію поки що не підтверджують. Натомість там кажуть про просування російських сил у Нетайловому. Це на південний захід від Авдіївки. У Генеральному штабі України повідомляють про 31 відбиту атаку на Авдіївському напрямку. А головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський каже, що основні ударні сили російської армії зосереджені у напрямку Курахового та Покровська. Про це Сирський сказав після того, як він заявляє свого дводенного перебування у частинах, що тримають оборону саме на цих напрямках. Головнокомандувач ЗСУ каже, що вирішив посилити там оборону резервами, а також виділити додаткову кількість ракет, боєприпасів, засобів радіоелектронної боротьби та безпілотників. Маючи від самого початку чисельну перевагу в особовому складі, озброєнні та військовій техніці, противник щоденно атакує позиції наших військ. Наша задача в цих умовах – утримати займані рубежі та позиції вогнем артилерії, ударними БПЛА та всіма засобами завдати максимальних втрат ворогу, виснажити його, тим самим зірвати ворожі плани і виграти час для формування та підготовки наших резервів. А от у російському Міноборони напередодні заявили про захоплення села Соловйова на північний захід від Авдіївки. У Генштабі ЗСУ цю інформацію поки не коментували, а от аналітики проєкту Deep State про це писали ще 27 квітня. У російському Міноборони також кажуть, що за добу відбили 7 контратак штурмових груп ЗСУ на цьому напрямку. До нашого ефіру долучається Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Вітаю в нашому ефірі, дякую, що долучилися. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Головком Сирський каже, що на Покровському та Курахівському напрямках армія РФ сконцентрувала головний удар. Наскільки інтенсивно зараз вони діють та якими засобами? Діють інтенсивно, діють, скажімо, цілодобово. І вдень, і вночі намагаються, скажімо, саме ці населені пункти, такі як Нетайлове, Красногорівка, Невельське, безпосередньо це от напрямок проходу там до Карлівське водосховище, і далі там вже, можна сказати, простір для просування в бік Покровська. Але от, незважаючи на цю інтенсивність, я безпосередньо зараз кажу за підрозділ нашої бригади, ми тримаємо лінію оборони в визначеній смузі. От повторюю, що ворог застосовує і бронетехніку для того, щоб підвозити свій особовий склад. Ворог застосовує велику кількість артилерії, мінометів. Ворог застосовує танки закритих позицій. От, і ворог застосовує велику кількість цих безпілотних систем різної модифікації для того, щоб, скажімо, просунутись. От, тактика у них не змінилась. Вони руйнують все, що тільки можна, де-куди вони можуть дотягнутися. І після цього перебування особового складу на таких позиціях, які вщент розруйновані, не має смислу, то ми, скажімо, вимушені десь, скажімо, переміщатись на більш підготовлені позиції. В цьому плані також ми постійно працюємо для того, щоб унеможливити і мати завжди куди відійти. Тобто це не якийсь їхній там оперативний чи стратегічний успіх, це бувають маленькі такі тактичні успіхи. Їх успіхами не можна назвати, тому що вони йдуть на вщент зруйновану, скажімо, територію. Головком сказав про посилення безпілотниками, РЕБами, ракетами, БПЛА. Постачань зараз стало більше? Тут трохи є, скажімо так. Ми будемо завжди казати, що нам цього мало. Тому що чим буде більше у нас засобів враження, тим більше ми їх будемо знищувати. Я не скажу, мабуть, секрет, а якщо інтенсивність і їхніх штурмів буде така ж сама, то, мабуть, за дві неділі ми вийдемо на цифру півмільйона знищених, ліквідованих окупантів. Півмільйона, а це дуже велика цифра. Навіть для такої, в лапках, великої Росії.
500 000 ліквідованих окупантів. Ну, вже не вважаємо, не рахуємо техніку і все інше. Пане Сергію, а от у російському Міноборони кажуть, що за добу відбили 7 контратак штурмових груп ЗСУ на цьому напрямку. Поясніть, тобто у такій складній ситуації, коли російські сили тиснуть, наразі українські сили також контратакують? Я знаю, штурмові групи бувають безпосередньо якісь підрозділи, але проводять такі наскоки вже в ті місця, де противник зайшов. Це такі населені пункти, як Первомайське, в тому числі. Да, от. О. І просто з нальоту закидують їх гранатами, там вибухівкою, і таким же самим чином відійшли. Тобто вони навіть не встигають реагувати на такі речі. Оця тактика у нас ведеться ще, скажімо, з Херсонського напрямку, коли ми проходили навіть там вглиб території, окупованої противником, брали полонених і відходили. Це героїчні вчинки, мужність і, в першу чергу, професіоналізм наших бійців. Пане Сергію, резерви, люди, українські воїни з досвідом, у цьому є нестача, потреба? І наскільки вона гостра, якщо є? Люди постійно потрібні, тому що, знаєте, це ж перебувати безпосередньо на полі бою, безпосередньо, практично на відстані контактного бою з противником, хоч не хоч, організм повинен відпочивати. Тому чим більше є можливість замінити людей безпосередньо, це в першу чергу стосується піхотинців наших, тим краще буде для всіх. Більше концентрації, більше уваги і таке інше. Тому по людям кажемо, що треба постійно. Люди є, але їх треба ще більше, треба доповнювати підрозділи. На жаль, це війна і є різні обставини, в тому числі бойові травми, там контузії, які людина повинна поїхати на відпочинок десь, перепочити, скажімо, набратися сил, там просто полежати і помріяти про щось гарне. Тому люди треба. Боєприпаси є, але постійно ми потребуємо великої кількості безпілотників, ті ж самі FPV-дрони. Нам вони просто край необхідно. Зараз така війна, яка сьогодні, дозволяє на відстані знищувати ворога. І це в першу чергу в тому числі такі засоби, які бачать, куди вони летять, куди треба вражати. І в тому числі розвідувальні цілі мають і можливості. Тобто ми практично бачимо все, що робить ворог на полі бою. Противник також не спить і також спостерігає за нами. Для того, щоб це унеможливити це, треба засоби РЕБ більше. Угу. Також над цим працюємо. Пане Сергію, хочу сказати. Буквально 30 секунд. Я вам дякую, сказав, що долучилися, що розказали деталі, яка ситуація. Сергій Цихоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, був гостем «Свобода ранок». Росія сприйматиме винищувачі F-16, які будуть передані Україні від союзників, як носії ядерної зброї. Про це йдеться у заяві російського МЗС. Крім цього, у Міністерстві закордонних справ Російської Федерації заявили, що Москва може завдавати ударів по військових об'єктах та техніці Великої Британії в Україні або за її межами. Це сталося на фоні заяв міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Кемерона про надання дозволу бити британською зброєю по території Росії. Москва розцінює це як серйозну ескалацію. Також Путін доручив провести навчання нестратегічних ядерних сил Росії, аби підготувати їх до виконання бойових завдань. Таке рішення начебто ухвалили, цитата, у відповідь на провокаційні заяви та погрози окремих західних офіційних осіб на адресу Російської Федерації. Так пояснює це МЗС Росії. На позицію російської влади відреагували і в США. Заяви Москви про навчання тактичних ядерних сил – це безвідповідальна риторика, яку РФ вже використовували раніше. Про це заявив представник Пентагона Патрік Райдер. Іван Киричевський, експерт Defense Express, долучається до нашого ефіру. Іване, вітаю, дякую, що долучилися. Доброго ранку.
F-16, от на вашу думку, становить настільки серйозну загрозу для російських сил, щоб вони навіть погрожували і порівнювали фактично ці винищувачі з ядерною зброєю? Ви задали тут питання, там би ми мали б шукати якусь раціональну відповідь, але ж вони, ну, росіяни це поведуть вкрай нераціонально. Тому що з однієї сторони, ну, не можна сказати, що F-16 це прям такий гейм-чейнджер, який для росіян має означати, ну, приблизно, що їх війська скинули. Ну, теж, скажімо так, спецзасіб, по тактичній ядерній зброї, американську там атомну бомбу B-61-12, яка там зараз проходить модернізація. Ну, бо ж атомні бомби нам не дасть. З іншої сторони, ну, от знаєте, коли вони говорять, ми сприймаємо F-16, але ж, ну, при тому, що їхня пропагандистська машина там вже неоднократно заявляла, коли там десь в Одесі ті самі F-16 знищили. Ну, ми намагаємося зараз раціональне зерно знайти в діях душевно хворих людей. З іншої сторони, навіть якщо F-16 раціонально не відповідає там очікуванням, що це прям носій ядерної зброї, це все рівно гарний літак, який нам треба в будь-яких кількостях. Тому якось так от. Дивна, в принципі, картина. Угу. Тобто, схоже на те, що це такі більше чи залякування, чи якісь такі політичні заяви. А якщо говорити про ще одну заяву, інформацію, яка цими днями пролунала, про ядерні навчання. А для чого вони Росії? Ну, я бачу, що там Інститут вивчення війни пише про те, що це такі, знову ж таки, в рамках залякування заяви. Але якщо говорити про технічну складову і частину, як часто такі навчання потрібно проводити, от щоб все було там налаштовано і працювало? Знаєте, я би тут волів би навіть не говорити в там складові там воєнно-технічні складові, а просто, знаєте, оцінити їхні дії. Їхні дії дарують як тому мультфільмі про Капітошку, щоб всі боялися, щоб не насміхалися. Ну, бо з однієї сторони, справді, якщо рахувати чисто по цифрам, то там починає вимальовуватись така дуже похмура картина, що там на скидку у росіян там є 150 ядерних боєзарядів до Іскандерів, плюс ще орієнтовано 400 до 600 ядерних боєзарядів до російської стратегічної авіації, котра там Ту-22М3, Ту-95МС і Ту-160. І там от на перший погляд хмуре порівняння цифр дає, що там тільки по тактичній ядерній зброї, там де під ракети, росіян боєголовок там кілька разів більше, ніж, наприклад, в одної теж самої взятої Франції чи Великої Британії. Але хто готується до застосування зброї, знаєте, по порученню? В принципі, зважаючи на те, як Російська Федерація для себе застосувала та виписала застосування ядерної зброї, там доктрини, да, там екзистенційна загроза і тому подібне, і тому подібне. Там, в принципі, за будь-яку зброю ядерну, у них там відповідає лише 12-те головне управління Генштабу. І там ще контрозвідка ФСБ за забезпечення відповідає. Там, звісно, семирівнєвий виходить механізм, починаючи від президента Російської Федерації, закінчуючи звичайними виконавцями на місцях, які мають нажимати ту саму кнопку з ракетою, ну або там підвішувати атомну бомбу. Але, ну, це не той захід, який готується по порученню. Це, знаєте, виглядає так, якщо Путіна вирішили проігнорувати на його інавгураційних заходах, то вирішив про себе нагадати таким чином, що там, дивіться, я вам зараз покажу, даруйте якусь кіномать. Ну, бо з другої сторони, інакше, знаєте, просто шукати в цих от діях його виключно військову логіку або виключно технічну логіку не доводиться, тому що там її нема, це чисто політична логіка. Про всяк випадок, давайте зробимо ще таку оговорку на майбутнє. Ні, під будь-яку ракету непомітну ядерну боєголовку поставити не можна, тому що це буде така, знаєте, дуже помітна процесія із супутника. Там просто ядерні боєголовки лежать на окремих складах, їх треба підвозити до окремо там спеціальними машинами до пускових установок ракет чи там аеродромів. І навіть якщо раптом десь от міг би трапитись такий варіант, що росіяни змогли би приховано випустити, ну, поставити боєголовку на будь-яку ракету, запустити її по території України. На будь-якій російській ракеті не стоїть контактний підривач, там стоїть підривач, який там працює по команді за комп'ютером. Якщо ракета збивається, то доволі часто буває так, що боєголовка в принципі не спрацьовується. Зараз проговорю тут штуку на просяк випадок, коли там може бути, знаєте, скажімо так, аудиторія реакції, що тут експерт говорить, що в принципі там нема чого боятися, але що десь там по телеграму обов'язково скажуть, що десь там росіяни можуть приховано готуватися до застосування ядерної зброї. Ну, це треба обговорити якраз в тому плані, що приховано у росіян в плані там підготовки до ядерного удару нічого не вийде. Про всяк випадок.
приховати це неможливо. В той же час оголошувати про такі навчання формально це робиться можливо для того, щоб дійсно це було або залякуванням, або просто попало в інформаційний простір. А от ще одна така заява Москви про те, що там можуть завдавати ударів по військових об'єктах і техніці Великої Британії в Україні або за її межами. От удари по Україні, це зрозуміло, ми це бачимо, та? А от удари за межами України, що це означає? І на вашу думку, чи такі удари дійсно можливі? Технічно, якими засобами? І що в російській армії для цього є? І чи готові іноземні держави, партнери України, відбити такі удари? Поясню зараз причину мого дуже доброго настрою в даному випадку. Тому що, судячи з усього, удари британської зброї по російській території, вони відбулися навіть не кілька тижнів назад, а кілька місяців назад. І виходить, тут просто Кемерон, коли зробив цю заяву, от для самих британців це могло мати форму, ну, те, що, даруйте радянським терміном, називається рояль в кустах. Ну, тобто людина просто так прогулюється біля побитої техніки в знаковому місті столиці України, до неї просто так підходить журналіст Reuters, він просто так робить цю заяву. І тут росіяни намагаються просто реагувати за принципом після, точніше навіть ігноруючи свій принцип, що після драки кулаком не машуть. Ну а зараз поясню, чому удари британської зброї могли навіть початися навіть ще, ну, кілька місяців назад. А нюанс в тому, що коли ще, ну, там, пригадуєте, була в травні 2023 року історія, коли Бен Воліс обіцяв дуже багато ударних безпілотників, але ця історія десь так заглохла на півроку. Ну от уже орієнтовно в січні 2024 року по російській території, там де Білгород, почали пролітати дуже дивної конструкції реактивні безпілотники. Схожі на британські дрони мішені Банші і Джет, але, ну, знаєте, вдосконалені і ще з дуже потужною боєголовкою. Січня. І з підозрою, що це були саме британські дрони камікадзе. З повною регулярністю вони туди успішно прилітають. Ну, тобто, виходить, от маємо січень, маємо тепер уже травень, тобто минуло тільки десь так 4 місяці, і виходить, британці вирішили за принципом реаль в кустах про це нарешті сказати, а росіяни вирішили нарешті помахати кулаками, що от які ми грозні, ми вам зараз як погрозимося. Ну, а з іншої сторони, тут є ще ж такий нюанс, що чому росіяни так лякаються. Тому що про, ну, дозвіл бити західною зброєю, це ж не просто там про те, щоб, знаєте, реактивно щось застосувати. Це може стосуватися всього, всієї номенклатури озброєння, починаючи з стрілецької. Ну, бо, пригадуємо, були такі дивні епізоди, точніше заяви від деяких наших західних союзників, коли, наприклад, РДК ходив на територію Білгородської Народної Республіки, і там були претензії, а чого це там наші автомати? Ну, або там відносно нещодавнього рейду, там чомусь польські оглядачі починали висовувати претензії, а що там роблять танки ПТ-91 Тварди? Хоча там, в принципі, було на тих відео складно розглядіти, що за тип танка. От дозвіл бити зброєю, це, зокрема, і те, що, знаєте, не просто там ударити умовним штам шедов чи реактивним безпілотникам, а очевидно можливо про те, щоб звичайним піхотним озброєнням починати впливати на противника, який може нам загрожувати в прикордонних районах. Ну бо для ілюстрації, якби у нас була б повна свобода дій з використанням всього там озброєння, яке було передано західними партнерами, в тому числі щоб, скажімо так, шкодити армії РФ на території Білгородської області, називаємо так, то у нас би питання того, що там росіяни планують якісь дуже там підлий підступний наступ на Харків не стояло б. Росіяни можуть собі обирати місце для удару чисто тому, що ми не можемо обирати місце для удару. А так, цей от формальний дозвіл, який там був озвучений, що там, наприклад, можна бити британською зброєю, ну він може нарешті привести до тих епізодів, коли, ну, оця от російська гра погрози наступів там на Сумщину, на Харківщину, що це перестане бути грою в одні ворота, і ми тепер зможемо там вийти на рівень, коли можна. А тепер ми підемо на Білгород. От наш контрнаступ 2025 року. Угу. Дякую вам, пане Іване, за вашу думку, за ваш час. В нашому ефірі Іван Киричевський, експерт Defense Express, був гостем «Свобода ранок». А тим часом Україна шукає 10 мільярдів євро на оборонне виробництво. Саме стільки країні цього року не вистачає, щоб наповну використовувати своє виробництво. Про це розповів український міністр стратегічних галузей промисловості на відкритті форуму оборонної промисловості у Брюсселі. Там зібралися представники 140 оборонних компаній із 45 країн. Про що домовляються, розповість наша колега у Брюсселі Олена Абрамович. 140 оборонних компаній з 45 країн зібралися на оборонному форумі у Брюсселі. Черга на реєстрацію чи не єдина можливість журналістів побачити учасників заходу. Вони не хочуть потрапити до кадру, щоб потім не потрапити під російські обстріли в Україні. Українських підприємств тут до 40, іноземних – сотня.
У мене є план на цю виставку зустрітися з буквально 3-4 компаніями, які я очікую, що ми зможемо побудувати плідну співпрацю. Тут так багато зустрічей, що можете собі уявити, нам довелося розділити нашу команду на кілька груп, щоб переконатися, що ми зможемо поговорити з усіма, хто зацікавлений у співпраці. Головні труднощі в оборонному виробництві України зараз – це фінансування, обстріли та дефіцит вибухових речовин і порохів, пояснив український міністр стратегічного виробництва. На цій конференції Україна намагається закрити питання із фінансами. Розрив між потужностями виробництва та тим, що Україна може самостійно профінансувати цього року – 10 мільярдів євро. Шукаємо можливість за європейські кошти профінансувати закупівлю у українських виробників і залишити ці вироби, вироблені в Україні, для наших сил оборони. Ми в багатьох позиціях не конкурентні, а доповнюємо їх оборонну індустрію. Ми робимо прості, недорогі речі, які працюють. І для них це важливий елемент збільшення оборонних спроможностей взагалі Європи. За словами міністра, Канада та Данія вже приєдналися до української ініціативи «Зброярі» щодо розвитку оборонної промисловості. Верховний представник ЄС з питань безпеки Жозеп Борель закликав інші країни наслідувати цей приклад і пояснив українським ЗМІ, чому це може бути цікавим для західних виробників. Наприклад, ви дуже вправні у виробництві дронів. Можливо, нам варто повчитися у вас. Своєю чергою, в нас є потенціал, який можна реалізувати в Україні. Ми виробляємо в Європі, але потрібна також можливість виробляти на вашій території, щоб заощадити кошти, скоротити час доставки та бути ближче до ваших потреб. Українські компанії можуть запускати проекти, на які в ЄС знадобиться рік, за кілька місяців, кажуть виробники. Інвестувати в українське виробництво західні компанії можуть напряму, без участі держави. І приватні виробники назвали такий спосіб роботи запорукою відсутності корупції. Олена Абрамович, Марик Гайдук, Радіо Свобода, Брюссель. Раніше в ефірі ми вже зачепили цю тему. 20 країн-членів ЄС бойкотуватимуть інавгурацію російського президента Володимира Путіна, яка має відбутися сьогодні. Утім, представники 6 європейських держав, за даними ЗМІ, прибудуть на урочистості. Стали відомі всі 6 країн ЄС, що будуть присутні на інавгурації Путіна. Радіо Свобода отримало цей перелік. Це Франція, Угорщина, Словаччина, Греція, Мальта, Кіпр. Хоча досі країна засуджувала умови проведення виборів в РФ. Організацію таких виборів на окупованих Росією українських територіях Париж вважає порушенням міжнародного права і статусу ООН. Статуту ООН, перепрошую. А от УМЗС Німеччини заявили, що не будуть брати участь в інавгурації. Також категорично відмовились брати участь у заході країни Балтії, які не мають своїх представників у Москві. Глава європейської дипломатії Жозеп Борель виступає проти присутності представників Євросоюзу на церемонії інавгурації Путіна. Про це на брифінгу в Брюсселі заявив речник зовнішньополітичної служби ЄС Петер Стану. В українському ж МЗС заявили, що підстав визнавати Путіна легітимним президентом немає. Такі дії Російської Федерації, незважаючи на попередження з боку авторитетних міжнародних інституцій, вкотре доводять, що її керівництво не визнає своєї відповідальності та не збирається припиняти незаконну, неспровоковану та невиправдану повномасштабну збройну агресію проти України, яка триває вже понад 2 роки і спричиняє численні людські жертви і руйнування. Вдаючись до пропаганди і маніпуляцій, кремлівський режим використовує участь виборців і під сумки голосування для виправдання військового вторгнення в Україну та агресивної політики щодо інших держав. Я нагадаю, 15 і 17 березня у Росії відбулося так зване голосування на виборах президента РФ, у якому не брали участь опозиційні політики. 18 березня у ЦВК РФ оголосили, що Путін набрав понад 87% голосів виборців і вкотре став президентом. А для тиску на Захід російські спецслужби вже готують диверсії по всій Європі. Про це пише газета Financial Times. Там йдеться, що Росія може здійснити вибухи та підпали на території Європи. При цьому, як пише видання, російські спецслужби готують удари як самостійно, так і через посередників. Загибель цивільних РФ нібито не турбує. У той же час поліція безпеки Фінляндії зазначає, що ще декілька місяців тому застерігали про те, що Росія планує диверсії
авіаційні атаки як об'єкти можливих ударів. Росію цікавить інфраструктура і логістика, пов'язані саме з підтримкою України. Про це повідомляє національний телерадіомовник Фінляндії. До нашого ефіру долучається Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України. Пане Андрію, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися. Вітаю вас. Сьогодні інавгурація Владимира Путіна. Пане Андрію, а чи українцям очікувати обстрілів, масових атак, диверсій через це? Ну, розумієте, у нас продовжується повномасштабне вторгнення, і кожного дня, коли ми чуємо сигнали тривоги, їх треба сприймати серйозно. Тому, звичайно, і цей день не виключення. Якщо говорити про сам день інавгурації, ну, швидше навпаки, Путін зацікавлений в тому, щоб показувати якусь певну стабільність і контрольовані ситуації. Тому сьогодні російські спецслужби, зокрема, дуже напружені і сконцентровані на тим, що відбувається всередині Російської Федерації. Але війна триває і, звичайно, прифронтові міста особливо продовжують перебувати в зоні великого ризику, і на це треба зважати. Ну, ви знаєте, як в соцмережах реагують на такі дати. Всім зрозуміло, що ці дати символічні, вони важливі для Росії. І в ці моменти в Україні чекають найгіршого, так би мовити. Та? А Міноборони Росії заявило, що за дорученням того ж Путіна найближчим часом буде проводити навчання із застосування нестратегічної ядерної зброї. Це ядерний шантаж чи дійсно якась підготовка? Підготовка до чого? Ну, власне, а що у діда залишається ще, крім ядерного шантажу? Ну, ось те, що мають, тим і брязкують. Зрештою, це постійна практика Кремля. Чогось нового особливо тут немає. Є вже офіційні заяви і міжнародної спільноти. Тому нам є набагато цікавіші і важливіші речі, те, що відбувається безпосередньо на полі бою. І там ворог так само продовжує реалізовувати і планувати речі проти нашої державності. А що стосується ядерного шантажу, ну, зрозуміло, це питання до вільного світу, до Заходу. Я думаю, що реакція буде адекватною і правильною. Про те, що Росія нібито планує диверсії в країнах європейського континенту, це ця інформація Financial Times. Чи можливо ГУР щось відомо про це, чи невідомо, чи дійсно такі диверсії можуть готуватися? Ну, я не думаю, що доцільно коментувати окремі повідомлення в медіа, але те, що можна стверджувати, що російські спецслужби продовжують будувати власну мережу, продовжують активну діяльність за кордоном, вони її не припиняли. І так, метою цієї діяльності є дестабілізація ситуації в євроатлантичній спільноті, в окремих країнах, вплив на уряди держав, дискредитація України і послаблення проукраїнської коаліції, але також послаблення в цілому вільного демократичного світу як єдиного суб'єкта, який сьогодні протистоїть путінській агресії в глобальному контексті. Звичайно, воюють лише українці. Тому така робота – це не новина, вона путінським режимом втілюється, і, власне, Україна про це так само поінформована. Хочу пройтися по декількох важливих новинах. В окупованому Бердянську на Запоріжжі вбито організатора катівні. Його авто було підірвано. Про це повідомили в ГУР. Чи можете розказати деталі, хто це, чим займався і що сталося? Так, це, зокрема, інформація, яка офіційно розміщена на ресурси Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І хоча не вказано, хто саме здійснив цей акт справедливості, але це добре сигнал для всіх воєнних злочинців, і зрадників. Або ви здаєтесь, ну, або так чи інакше справедливість буде встановлена. Здаватись, звичайно, в руки українського правосуддя. Україна – демократична і правова держава. Це людина, яка безпосередньо брала участь в організації воєнних злочинів, порушення правил законів ведення війни. Він, на його руках кров українців. І, ну, власне, те, що сталося, це цілком закономірно. А в колекції ГУР знищення чергового російського судна, цього разу це швидкісний катер, знищено його ударним морським дроном Магура В-5. Сили РФ роблять висновки, от, зокрема, в окупованому Криму, вони якось покращують захист своїх кораблів? Так, безумовно, вони роблять висновки і намагаються будувати нові огорожі в різний спосіб, на різних ділянках.
Ми вас чуємо, бачимо, так, пане Андрію. Так. Безумовно, намагаються враховувати, ну, але зрештою і оператори Магури, і спецпризначенці ГУР не повторюються кожного разу, діють нелінійно. Тому попри те, що вони намагаються ховати кораблі, переводити їх, переховувати, будувати нові загородження, знаходяться нові способи показати, що ГУР і Магура працює надзвичайно ефективно. І ще 3 мільйони доларів, ну, власне, це нерухомість, яка знаходиться вже на морському дні. Ще один контекст обговорення Керченського Кримського мосту з'явився, бо за даними аналітиків українського приватного розвідувального агентства «Мольфар», про що написало видання «Індепендент», Росія більше не використовує Керченський міст для перевезення зброї. Розкажіть оці деталі, чи дійсно це так, чи ви таке підтверджуєте, і чи в такому разі є сенс знищувати Керченський міст або виводити його з ладу? Дуже добре, що працюють якісно аналітики, сінт-аналітики, це важлива складова. Але якщо ми подивимось інформацію за останні півроку і, в принципі, заяви, в тому числі офіційних представників України, сектора безпеки і оборони, то ця інформація в тій чи іншій мірі вже лунала. Ворог справді зменшив інтенсивність використання мосту, в тому числі з точки зору логістики, військової логістики. Даний спосіб «Мольфар» підтверджує цю інформацію. Що стосується, чи міст залишається ціллю, ну, давайте не будемо зараз давати відповіді на це пікантне, скажімо так, питання. Всі цілі визначаються Генеральним штабом, командуванням, воєнно-політичним керівництвом і, відповідно, будуть досягнуті. А от нова залізниця з російського Ростова через окуповані там Волноваху, Маріуполь, Мелітополь і так далі. Це нова ціль? І наскільки там, ну, такі великі зараз постачання саме цією залізною дорогою є? Не нова, тому що про це добре відомо і також вже і публічно проговорювалося. Що стосується масштабів постачання в цілому, для армії агресора залізниця залишається головною логістичною артерією. Тому там, де можна, ворог активно використовує саме залізничне сполучення. Ну, зрозуміло, що це природньо становить, скажімо так, жвавий інтерес для українських сил безпеки і оборони. Деталі ми говорити не будемо, але ворог також розуміє, що просто сидіти і спостерігати за тим, як вони впроваджують нові логістичні шляхи, навряд чи Україна буде. Пане Андрію, це новий логістичний шлях. Це така реакція і план Б в разі, якщо Керченський міст буде знищено або значно пошкоджено, чи це ті плани Російської Федерації, які, в принципі, були, бо це там для них логічно, щоб ті постачання на ділянки фронту, вони швидше відбувалися? В цілому це ті плани, які були, тому що, власне, лише мосту і морського сполучення за визначенням не вистачало для забезпечення такого крупного угруповання. Угу. Плюс одна ціль для українських сил оборони, так, як я зрозуміла. Дякую вам, що долучилися. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України, був гостем «Свобода ранок». Дякую. А тим часом в Європі зростають рейтинги правих політсил. Опитування свідчать, їхнє представництво у наступному скликанні Європарламенту може наблизитися до рекордного. Як правило, це євроскептики, налаштовані відновлювати взаємини, з ким би ви подумали, з Росією. Що ж можуть змінити для Брюсселя, Києва та Москви червневі європейські вибори? Чим загрожує Європарламенту ймовірне збільшення числа голосів із правим ухилом? У чому небезпека цієї тенденції? Це з'ясовувала кореспондентка радіо «Свобода» в ЄС Зоряна Степаненко. Сезон відпусток ще далеко, але будівля Європарламенту вже закрита. Немає ні пленарних сесій, ні засідань комітетів, ні самих євродепутатів, зайнятих виборчою кампанією. Коли вона закінчиться, Європарламент повернеться до роботи, відповідно, в оновленому складі. Європейським виборам передує бурхливе політичне життя, що вирує зараз у всіх країнах Євросоюзу. Прихильність виборців прагнуть завоювати політики найрізноманітніших ідеологічних напрямів. Єврооптимісти критикують євроскептиків, які стрімко набирають популярність. Ці європейські вибори спрямовані також на те, щоб виступити проти правих популістів, котрі хочуть зруйнувати наше співіснування, і проти тих, хто вірить, що майбутнє можна виграти, повернувшись до минулого.
У нинішньому Європарламенті у правих 128 місць із 705. У наступному скликанні, згідно з опитуваннями, вони можуть покращити результати і отримати майже чверть від усіх мандатів. Половина з них може дістатися ультраправій ідентичності та демократії, чий рейтинг зростає. Ця політична сила об'єднує національні партії Німеччини, Італії, Франції, відомі проросійськими наративами. Насправді, санкції шкодять нам більше, ніж Росії. Нарешті, покінчіть із цим фарсом і забезпечте мир та процвітання в Європі. Німеччина має піти на зустріч здоровому глузду та відремонтувати Північний потік-2. А непотрібній масовій загибелі українців та росіян можна покласти край лише шляхом переговорів. Депутатів цієї групи часом асоціюють не лише з голосом, а й руками Кремля, які рідко тиснуть на зелені кнопки під час голосування за резолюції з засудженням дій Кремля. Втім, є і інше крило правих у Європарламенті, яке здебільшого підтримує Україну. Перемога Путіна стала б катастрофічною перемогою для провідних диктатур світу. Ми повинні зробити усе можливе, щоб запобігти цьому. У консерваторів і реформістів, серед яких, наприклад, колишній прем'єр Польщі та чинний Італії, багато спільного з радикальними правими. Обидві сили виступають за посилення національної ролі країн ЄС і жорсткішу міграційну політику. Але цього, як і раніше, недостатньо, вважають аналітики, щоб згуртуватися у міцний союз. У Європарламенті немає єдиного правого блоку. Це буде кілька груп, і вони залишаться розрізненими ще довгий час, тому що не можуть домовитися з ключових питань, таких як Китай та особливо Росія на даний момент. А також з питань, наприклад, жорсткої економії проти бюджетного дефіциту. Попсувати результат ультраправим на європейських виборах можуть скандали. У черговий нещодавно втрапила альтернатива для Німеччини, яку вважають екстремістською. Помічника євродепутата, як і очолює партійний список на виборах, заарештували за звинуваченням у шпигунстві на користь Китаю. Але навіть якщо голосування у червні підтвердить нинішні рейтинги, аналітики не передбачають глобальних сувів у Європарламенті. Вони мають платформу, де можуть повторювати тези російської пропаганди. Це частина демократії, треба це прийняти. Але це не означає, що ці політсили впливатимуть на формування європейської політики щодо Росії та України у майбутньому. Я передбачив би великий ступінь наступності після виборів. Європарламент залишиться одним із органів ЄС, який підтримує посилення антиросійських санкцій і збільшення військової та фінансової допомоги Україні. Європарламент лише висловлюється у питаннях зовнішньої політики, а його гострі резолюції не обов'язкові до виконання. Вони швидше відіграють роль такого собі політичного компасу для євроінституцій. Утім, хто їх очолить, якраз залежить від розстановки сил у парламенті. Переконливу більшість, а з нею вплив на ключ Чові призначення, згідно з опитуваннями, утримають центристські партії, які підтримують Україну. Проте правий популізм, визнають експерти, загрозлива тенденція, яка наростає у Європі. Праві можуть усе більше потрапляти у владу на майбутніх місцевих і національних виборах у країнах Євросоюзу. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Напишіть в коментарях, які з тих тем, які ми обговорили на цю хвилину, вас зачепило найбільше, і що ви думаєте про це. Ну, а далі поговоримо про музичний конкурс, хоча і він не без політики, всі ми це знаємо. Сьогодні у шведському місті Мальме відбудеться перший півфінал Євробачення, в якому, зокрема, виступлять і представниці України Альона Альона та Джері Хейл. Напередодні, під час репетиції, стався невеличкий курйоз. Альона Альона впала на сцені. Цей епізод співачки самі показали в своїх соцмережах і посміялися над ситуацією. Вони пригадали, як 2 роки тому Джері Хейл теж провалилася зі сцени в оркестрову яму. На репетиціях та концертах буває різне. Головне – вчасно виправити ситуацію. Падаємо, але піднімаємося і йдемо далі, написала Альона Альона у своєму інстаграм. Півфінал розпочнеться о 10-й вечора за київським часом. Можете написати в коментарях, чи будете ви дивитися його і вболівати за Україну, хоча знаємо, що голосувати за свою країну неможливо, якщо ви знаходитеся безпосередньо в Україні, якщо за кордоном, то можете підтримати. А до нашого ефіру долучається музичний продюсер, автор пісень Євген Тріплов. Пане Євгене, вітаю в нашому ефірі, дякую, що долучилися. Добрий ранок, Катерина. Чи будете ви дивитися сьогодні Євробачення? Звичайно, буду. За кого будете вболівати? Звичайно, за Україну буду вболівати. А за кого ще? Але смски не зможете написати за Україну. Там же ж голосувати не можна за своїх. То когось треба підтримувати.
Ну, дивіться, і сьогодні перший півфінал, я думаю, що мені більше всього подобається Люксембург, мабуть, з нашого півфіналу. Я буду болювати за Люксембург. І за Україну. А скажіть, от підготовку до Євробачення, навіть фрагменти репетицій ми бачили в соцмережах, їх багато, це щось нове, це цікаво. А які у вас враження і від Альони Альона та Джері Хейл, та загалом від підготовки, від учасників, від рівня? Ви знаєте, мені дуже подобається пісня. Я вважаю, що це дуже сильна пісня. Це не тільки пісня для Євробачення, а я думаю, що вона і після того, як пройде Євробачення, вона буде прострілюватися, її будуть слухати люди. Тобто, я не впевнений, що Україна саме переможе, але те, що це буде успішною піснею, я впевнений. А чи не головною темою обговорення є саме якість виконання, бо є різні відео з репетицій, там з якихось особистих виконань Альони Альони та Джері Хейл, і деколи там дуже погано вони ніби співають, є коли все гарно, все окей, і відповідно коментарі від «все пропало» і «ганьба для України» до захоплення дівчатами, виконавицями і захоплення їхнім рівнем. Ви професійно готові оцінити їхній виступ? Ну, дивіться, те, що я бачив, да, і от ви кажете, там було виконання, де вони не дуже заспівали, але я думаю, що вони зберуться і продемонструють свої найкращі якості. Тобто я щось не хвилююсь, що вони там погано заспівають. Я думаю, що все буде добре. Для Євробачення якість виконання важливіше, чи шоу, чи, можливо, якийсь політичний контекст? Ви знаєте, я думаю, що воно все загалом якось буде впливати, і тому я думаю, що наші повинні попасти в п'ятірку, от, скоріш за все, але я не впевнений, що переможуть. Тому що є ще декілька сильних учасників, є, наприклад, от кого я відмітив би, це Швейцарію, там дуже цікавий чувачок, я думаю, що він буде претендувати, Ізраїль, у них, в принципі, теж такий, політичний контекст, скажімо, присутній. Тобто, я думаю, що оце претенденти на перемогу разом з Україною. Угу. А ви як професіонал в цій справі, от скажіть, Євробачення, воно це таке шаблонне шоу, чи все ж таки воно щороку змінюється і має якісь такі нові тренди? Ви ж, до речі, також брали участь у національному відборі до Євробачення з виконавцем Велбой. Тоді того року поїхав від України гурт Калеш Оркестра. Тобто от ваші такі враження і спостереження за останні роки? Як я бачу, то як я бачу, перемагає або якась дуже душевна композиція, так от з піснею для Євробачення, або якісь фріки. І ті, в принципі, присутні. Є Фінляндія, ще дуже дивна. Я не знаю, бачили ви, не бачили виступ, але я думаю, що він запам'ятається всім. Тобто, або переможуть фріки якісь, або от з якимось дуже сильним меседжем. Угу. Такі різні сторони кидає глядачів Євробачення з року в рік, так виходить? Ну, дивіться, да. Тут просто буде важливо саме виконання. Якщо людина зможе доторкнутися до струн душі, скажімо так, людей саме в той період часу, то той переможе, умовно кажучи. Як ви взагалі ставитеся до такої тези, думки, що під час війни брати участь в розважальних шоу, витрачати на це гроші недоречно? Ну, ви знаєте, я десь підтримую це, насправді. Ви ж самі створюєте навіть музичне шоу на просторах Ютубу. І вважаєте, що... А я не приймаю участь. В Ютубі окей, я думаю. Але я не витрачаю нічі гроші. Я думаю, що це теж важливо. Ну, але представлення України там під час Євробачення там, має бути? Чи коли війна, ми не беремо участь? Ні, це правильно. Все ж таки, я от зараз подумав, я думаю, що все ж таки це правильно, тому що треба привертати увагу до України, до наших проблем. І я думаю, що, мабуть, все ж таки це правильно. Але там, дивлячись, куди пішли гроші, скажімо так. Отак, це треба контролювати. Ну, наскільки ми знаємо, багато і спонсорських грошей часто. Не будемо рахувати чужі гроші. Я думаю, що якщо вже пройшов конкурс, відбір, нам треба підтримувати нашу країну і привертати до неї увагу. Ну і увага привертається, треба зазначити, так? Бажаю дівчатам перемоги і
І все, в принципі, всього хорошого. Я дякую вам, Євгене, що долучилися. Про увагу до України треба сказати, що Альона Льона, Джері Хейл в багатьох виступах в них є ключі на їхньому одязі. Вони під час Великодня розказали про українські традиції, тобто увагу до України на неполітичному конкурсі, де не можна відкрито говорити там про війну насправді, та за правилами. Вони таким чином привертають. Будемо слідкувати за результатами. Євген Триплов, музичний продюсер, автор пісень та співак, був гостем «Свобода ранок». Шановні глядачі, напишіть в коментарях, чи будете ви слідкувати за Євробаченням, вболівати за кого будете. Також поділіться своєю думкою. Напишіть, вам дякую за те, що ви з нами, за те, що ви підтримуєте наш проект своїми вподобайками, підпискою на канал Радіо Свобода. Це справді важливо. Також можете поширювати це відео серед своїх друзів та знайомих. Бережіть себе, спокійного вам дня і до зустрічі завтра.